Але цей рік теж буде роком укриттів. Ми з вами відмовилися від амбітних проєктів розвитку. Мультимедійні дошки, будівництво спортивних майданчиків, асфальтування територій. Від усього цього тимчасово відмовились у Ковелі, аби організувати дітям безпечний освітній процес. Заходили сюди в захваті, скажу. Навіть не уявляли, що таке можна зробити. Гарне, красиве укриття. Тому що ці умови для всіх, і дітей, і дорослих. Це укриття новоствореного ліцею «Оберіг», який об'єднав 5 та 8 школи Ковеля, коштувало міському бюджету майже 5 мільйонів гривень. Монолітне приміщення площею 200 квадратів збудували на місці занедбаного тиру. Електроенергія, водопостачання, каналізація, дренажна система, вентиляція і рекуператор – усе це підрядник облаштовував з нуля. Чи використовуємо, чи не використовуємо, вентиляція працює. Ну, з тою метою, щоб не створювати того застою. Якщо буде пару днів, буде великий застій, що все ж таки вони ці стіни не настільки сухі. Ось. Потім, як зайти дітям, то важке повітря буде. Минулоріч ці учні змушені були вчитися дистанційно. Я не можу так вчительку зрозуміти, мені так незручно. Наявність укриття повернуло усіх за шкільні парти. За словами директора, кожен учень має своє місце в сховищі. Тож, коли звучить сирена, діти можуть досить швидко продовжити урок в безпеці. Тим паче, що для їхнього перебування і навчання тут є все необхідне. Укриття тут... гарне, таке дизайнерське, прикольне. Тут є електричество, багато перевдувів цього повітря. І туалет гарний. У ліцеї «Оберіг» навчається 810 учнів, серед яких є діти, які пересуваються на кріслах колісних або з допомогою ходунків та милиць. Важливо, що під час будівництва і облаштування укриття повністю врахували потреби таких школярів. Один із входів до укриття обладнаний пандусом та поручнями, а з трьох санвузлів у захисній споруді один – інклюзивний. Своє стаціонарне укриття вже зовсім скоро матимуть у найстарішій школі Ковеля номер 2. У закладі навчається 382 дитини. Досі усі вони змушені були вчитися вдома, адже укриття ні в закладі, ні поруч не було. Укриття розраховано на 232 дитини. Будуть кімнати, там, де будуть перебувати учні, будуть туалетні кімнати. На будівництво з нуля цієї споруди спрямували близько 10 мільйонів гривень. Укриття матиме усі комунікаційні мережі, як то водопостачання, електроенергія. Крім того, буде потужна вентиляція, система пожежної сигналізації. Будівництво укриття обіцяють завершити до 1 листопада цього року. Повернуть у школу і учнів найбільшого закладу загальної середньої освіти в Ковельській громаді. Вчитися очно у ліцеї номер 1 не могли, бо заклад не має навіть найпростішого укриття – підвалу. Водночас вдалося організувати змішану форму навчання, орендувавши укриття поруч. Укриття нам конче необхідно, тому що у нас навчається близько 1300 діток. Укриття дане розраховано на 800 осіб, тому що ми працюємо у дві зміни, в підзмінку. Тобто цього буде достатньо, щоб організувати нормальний освітній процес повністю в очному режимі. Будівництво укриття лише на початковому етапі, бо досі була тяганина з документами, пояснили в Ковельраді. Ми до нового року маємо встигнути цей об'єкт завершити. Вартість захисної споруди для ліцею номер 1 – 35 мільйонів гривень. 20 мільйонів 400 тисяч – це державні кошти, решта – з бюджету Ковельської громади. Це державна субвенція, і отримали ми ці кошти лише завдяки нашому голові. Доводив про те, що саме на нашу школу, на наше укриття потрібні ці кошти. На всю Волинську область виділили цієї субвенції 50 мільйонів гривень. За словами головного освітянина Ковеля, місто поставило завдання підряднику завершити це будівництво до нового року. Важливо, що окрім будівництва нових укриттів, не лишають поза увагою облаштовані раніше. В підготовці до нового навчального року в захисних приміщеннях провели необхідні ремонти, аби учням та вчителям було не лише безпечно, а й комфортно навчатися.
Новий ліцей у Беріг цьогоріч розпочав роботу у Ковелі. Заклад загальної середньої освіти утворили, об'єднавши школи номер 5 та номер 8. Про їх злиття в управлінні освіти почали говорити вже давно. Офіційне рішення ухвалили під час сесії міської ради у серпні цього року. На це вплинуло відразу декілька факторів. По-перше, школи розташовані одна від одної на відстані 30-40 метрів. По-друге, ліцей номер 5 два роки підряд не набирав перший клас. І по-третє, враховуємо демографічну ситуацію, оскільки рівень, кількість діток, даруйте, сьогодні падає. Ще одна причина об'єднання – ліцей номер 5 не мав власної їдальні й спортивної бази. Була проблема, що носили, носили їжу для дітей у відрах у п'яту школу, тому що там нема можливості такої. Спортивна база в нас одна теж, і раніше і п'ята школа користувалася цією базою. Комп'ютерні кабінети теж зараз вже вони у нас єдині одні. Колись раніше теж п'ята школа приходила в наші кабінети навчатися. Об'єднавши школи, Ковельська громада отримала повноцінний ліцей, в якому у 35 класах навчається 810 учнів. Вони майже всі знайомі, то для них таких проблем немає ніяких. Ми не звели жодних класів, так і залишилися комплектація класів п'ятої школи і восьмої школи. У новоствореному ліцеї продовжують функціонувати три класи з вечірньою формою навчання і спеціальні класи для дітей з особливими освітніми потребами. На сьогоднішній день це 13 учнів інклюзивною формою навчання, які залучені у нас у 9 класів комплектів. На сьогоднішній день у нас є спеціальні класи. Це є 4 спеціальні класи, ось які теж працюють відповідно по іншому напрямку. Приміщення ліцею повністю обладнане для дітей, які пересуваються на кріслах колісних, а також з допомогою ходунків та милиць. У закладі є ресурсна кімната, кабінети лікувальної фізкультури, також пристосований саме для наших діток. Є пандус і доступ до їдальні, підйомник, який також дозволяє діткам, які на візочках, піднятися до другого поверху. Цей навчальний рік учні новоствореного ліцею нарешті розпочали за партами. Величезне сучасне укриття вартістю майже 5 мільйонів гривень збудували для безпеки учнів та вчителів ліцею «Оберіг». До цього ні п'ята, ні восьма школи захисних споруд не мали. Це потужний заклад. Крім того, він має 4 приміщення, тобто це приміщення бувшої восьмої школи, приміщення бувшої п'ятої школи. Є майстерня одна єдина, де колись використовувалися на двох. Рішення про злиття шкіл, каже головний освітянин Ковеля, один із важливих етапів трансформації мережі навчальних закладів громади. По-перше, цього вимагає законодавство, по-друге, це оптимізація освітнього процесу, в якому головне – задовольнити освітні потреби дітей і зберегти при школах і при роботі кваліфікованих вчителів. Українські спортсмени, серед яких ковальчани Дмитро Назарук, Яків Дудка та Микола Яцюк, своєю стійкістю вразили увесь світ. Справжній дух суперництва показує українська команда. У нас є бригади безпеки на поготові, проте українській команді вони не потрібні. Ця команда йде до кінця. Маємо шалену підтримку від глядачів, які це підтримують. Їм подобається те, як Україна продовжує боротьбу. Це виступ української команди в Таїланді. На чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон» в українців стався форс-мажор. За 200 метрів до фінішу човен наших спортсменів затопило від хвилі суперників. Але їх це не зупинило. Команда продовжила веслувати, допоки не перетнула фініш. Вони закінчують свою боротьбу. Ніхто не може зупинити українську команду. Натовп скандує «Вау» для української команди, коли та проходить через фінішну лінію. У підсумку українська збірна фінішувала сама, за що отримала шалене захоплення від інших команд. І хоч синьо-жовті посіли підсумкове 6-те місце, вони стали беззаперечними героями чемпіонату. За стійкість, силу духу і волю до перемоги учасників команди з Ковеля відзначили у їх рідному місті. Спортсмени отримали подяки міського голови Ігоря Чайки. Я дуже радий вітати в нашій залі трьох наших героїв спорту, хлопців, які зробили неймовірно, вони фінішували фактично в затопленому човні на очах у всіх
публіки, які не вірили, що це можливо. Оплесками депутати Ковільради вітали капітана національної збірної України, заслуженого тренера, майстра спорту міжнародного класу Дмитра Назарука, майстрів спорту міжнародного класу, членів збірної команди України Якова Дудку та Миколу Яцюка. Спортсмени кажуть, думки здаватися в учасників команди навіть не виникало. Адже ми, наша задача донести міжнародній спільноті, що ми є нація незламних і нація нескорених, і нас нічого не зупиняє. На майбутні старти вже суперники інших країн підходили до нас і казали, на стартах прям, ми будемо як українці просто до останнього. Дякую вам. Нині ковальчани вже готуються до нового старту. Вони візьмуть участь у клубному чемпіонаті Європи, що відбудеться в Італії. Весільний коровай, рушник, музика і десятки поцілунків. Гірко! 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 У кабінеті Ковальського міського голови Ігоря Чайка 11 серпня одружили двох молодих людей. Ви просто перетворили цей кабінет, де вирішуються всякі питання робочі, наради. На один день хоч перетворили його на святковий, там де відбувається справді світла, життєрадісна подія. Тому що поєдналися серця двох таких красивих людей. Іванна та Артур стали першими молодятами, які скористались новою послугою Ковальського центру надання адміністративних послуг. Перший і єдиний раз церемонія шлюбу проходить в цих стінах як урочистість на честь того, що центр надання адміністративних послуг як підрозділ виконавчого комітету Ковальської міської ради отримав право проводити державну реєстрацію актів цивільного стану. Закохані обоє з Волині знаються трохи більше року. Артур – захисник України, який боронить батьківщину на передових позиціях. Освічився Івані чоловік у Краматорську на Донеччині. Це не перше місто, куди вона за час війни приїздила, аби побачитися з коханим. Тож нічого й не запідозрила, коли під час чергової поїздки в Краматорську Артур просто поставив телефон на автівку. А виявилося, так готувався, аби зафіксувати цей важливий момент. Офіційно стати сім'єю пара вирішила на початку серпня, коли, отримавши поранення, Артур приїхав у Ковель на реабілітацію. Чи готові сьогодні ви присягнути одне одному на вірність та кохання? Чи щирим є ваше бажання поєднати ваші долі, серця, помисли, плани, радощі і стати опорою одне одному? Прошу відповісти вас, Іванко. Так. Прошу відповісти вас, Артур. Просто посеред кабінету міського голови батьки молодят розстелили весільний рушник, благословили новостворену сім'ю і молодята обмінялися обручками. Похваліться людям вашими обручками. Багато теплих слів, побажань, обіймів і квітів Артур та Іванна, відтепер біліки, отримали від батьків, друзів, побратимів підрозділу «Вовча зграя». У Ковальському ЦНАПі постійно розширюють перелік послуг, які можуть отримати люди. Тож тепер тут можна і зареєструвати шлюб. Із військовим з позивним «Данте» нам вдалося зустрітись під час його відпустки. Повернувся там десь півтора тижні назад, зараз ще неділя відпочинку, буду повертатися до роботи, а потім знову виїзд. Він 24-річний розвідник і сапер. Незважаючи на досить молодий вік, має за спиною чималий воєнний досвід. Підписав контракт я у 20 років, але до цього я вже служив як добровольцем. Обличчя Данте я бачу вперше. Ще півроку тому під час інтерв'ю він змушений був ховати обличчя за балаклавою. Сьогодні Данте навіть у цивільному. Каже, на мирній території вдягати військове абсолютно не хочеться. Стараюсь ходити в цивільному одязі. Взагалі не вдягати форму. Повертаючись з фронту, розказує, відразу пішов на цвинтар, на могили побратимів, які поповнили небесне військо. Це була еліта української нації, це були найкращі воїни, найсміливіші і найкращі з нас. Неабияк чекав приїзду Данте його менший брат. Цього року хлопець пішов у випускний клас. І так вийшло, що я навіть попав до нього на 1 вересня. Сьогодні серед 11-класників є хлопчина, до якого в гості приїхав брат, це наш розвідник,
Данило, я, який має позивний Данте. У Ковалі Данте асоціюють зі звільненням острова Зміїний. Він один із тих військових, які в липні минулого року під ворожим вогнем здійняли там український прапор. Російська ганчірка іде за російським кораблем. Зараз вона лежить у них українського солдата. Сьогодні офіційно заходить гарнізон острова Зміїний на бойове чергування. Згодом прапор на добре відомому тепер острові замінили на інший. Зняти підписали військовослужбовці і віддали Данте. Той, у свою чергу, привіз на малу батьківщину і передав реліквію на зберігання в Ковальську міську раду. Аби побачити прапор міг абсолютно кожен містянин, у фоє мерії створили спеціальний стенд. Знаменитий прапор повісили поруч із гербом міста залізничників. Військовий це оцінив. Тримати його вдома, якось... це було б, знаєте, так, хай місто просто бачить, якби залишити якусь пам'ять. Нині ковальчанин здобуває трофеї на бахмутському напрямку. Каже, боротьба за українську землю складна і кривава. І найгірше, переконаний, ця війна триватиме довго. Я думаю, що це не остання наша війна, тому що в них 140 мільйонів, і розумієте, ще нас чекає дуже багато випробувань. І це все, ця війна все не просто так. Ми вже зробили, колосальну, можна сказати, роботу. Але це, якщо взяти в повному обсязі, це ще нічого не значить. Ще попереду дуже чекає багато боїв і багато випробувань, як для військових, як взагалі для українського народу. Реальною перемогою, вважає, буде знищення путінського режиму. Стосовно того, що бомблять Росію, я скажу, що їм мало бомблять. Я думаю, що все буде попереду, тому що вони прийшли до нас з війною. Звичайно, ми не хотіли б воювати на їх території і тому подібне, але ми мусимо це робити. Поки ми не знищимо повністю цей путінський режим, нічого не зміниться. Щодо участі у цій війні Білорусі, то попри те, що вона є російським плацдармом, підкреслює, чимало громадян цієї держави нині у складі Збройних сил України. Я впевнений в тому, що білоруси на нас в ніякому випадку не підуть. Якщо підуть, то це будуть або вагнера, або російська регулярна армія. Вже днями Данте повернеться на бойові позиції. Каже, довго залишатись вдома не те, що не може, не хоче. Бо поки в усі українські міста і села не повернуть державні прапори, поки по нашій землі ходять окупанти, розслаблятися ніколи. Адже перемогу не чекають, її здобувають.